Математика, історія та цивільна оборона. Міністр освіти Німеччини пропонує готувати школярів до нових безпекових викликів. Серед усього і до війни. Як сприйняли ідею німці і чому вона виникла саме зараз? Про можливі нові військові уроки в німецьких школах розкаже Тетяна Логунова. У німецьких школах незабаром може з'явитися новий предмет. Принаймні, запровадити його пропонує міністр освіти країни. Бетіна Штарк-Ватцінгер хоче розширити освітню програму за рахунок навчання з цивільної оборони. Усе, щоб підготувати учнів старшої школи до нових безпекових викликів, зокрема, до війни. Ідею міністр озвучила в інтерв'ю низці німецьких видань. Логіка проста. Суспільство має бути готовим до гострих суспільних потрясінь. І це стосується і дорослих, і дітей. Суспільство в цілому має бути готовим до криз – від пандемій та стихійних лих до війни. Тому цивільна оборона надзвичайно важлива, у тім числі, коли йдеться про школи. Метою має бути посилення нашої стійкості. За приклад, фрау Штарк-Ватцінгер пропонує взяти Великобританію. Там викладають основи цивільної оборони. І це не окремий фах, а заняття, інтегровані в навчальний процес. Пропозиція міністра освіти викликала в країні дискусію. Німецька асоціація вчителів, наприклад, її одразу підтримала. А от політики, особливо опозиційні, різко розкритикували. І порадили урядовиці не лякати дітей, а краще подбати про те, щоб вони отримували необхідні базові знання. Адже за результатами перевірки німецьких шкіл, зазначають експерти, кожен четвертий учень початкових класів не вміє нормально читати та писати. Пропозиція міністра освіти збіглася у часі із повідомленнями про підготовку Росії до нападу на країни НАТО. Днями видання «Бізнес Інсайдер» заявило, що німецькі спецслужби на прохання уряду проаналізували військову загрозу з боку Росії. І дійшли висновку, що Москва активно готується до масштабного конфлікту з Заходом, реорганізує армію, пересуває війська та нарощує виробництво озброєнь. Прогноз тривожний – напасти на одну з держав Альянсу росіяни можуть вже у 2026 році. У зоні ризику – країни Балтії та Фінляндія. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.